Вітаю! Це черговий випуск, присвячений наймасштабнішій в Україні виставки електроніки «СІІ-2016», яка пройшла у Києві минулих вихідних. Тепер побалакаємо про найцікавіші планшети та ноутбуки, які привернули нашу увагу. Погнали! І почнемо з того, що нас особисто вразило найбільше. Новий представник лінійки Lenovo Yoga. Окрім традиційної йогівської гнучкості цих ноутбуків, дана модель оснащена невидимою клавіатурою. О, уже видимою. Чорна суцільна сенсорна панель, на якій підсвічуються клавіші. Наскільки це зручно і практично, ми не можемо сказати відразу. Але неймовірний вау-ефект гарантовано. Сенсорна панель працює у двох режимах. Як клавіатура або як дігітайзер, що дозволить малювати за допомогою стилуса. В останньому випадку панель ігноруватиме ваші пальчики і відреагує лише на комплектний стилус. Також відмічу, що мініатюрі Реалізація лінійки Yoga зайшла настільки далеко, що виробник відмовився від окремого гнізда живлення. Ноутбук заряджається через USB Type-C. Отже, модель однозначно варта уваги, і ми дуже сподіваємось, що вона дістанеться нам на тест. За тонкий корпус та мініатюрність бореться також і Acer зі своєю новою лінійкою Aspire Swift. Тут є як продуктивні моделі, оснащені процесорами Core i5 та i7, так і автономні, здатні працювати по 9-10 годин від батареї. Строгий дизайн корпусу та мала його товщина заслуговують уваги. І ще ми звернули увагу на величезний, як для таких компактних ноутбуків, тачпад. На стенді Acer ми зустріли наших давніх знайомих. Ноутбук Acer Predator 15, великий ігровий монітор Predator Z35 та ігровий комп'ютер Predator G610, огляди на які є на нашому сайті. Ноутбук можна похвалити за ефективну систему охолодження. Навіть в самих активних ігрових баталіях його дихання буде ледве теплим. А монітор із представлених зразків нам сподобався найбільше. Попри актуальні ігрові характеристики, його ціна не викликає шоку. Сім представила свій довгоочікуваний ноутбук. Легенький та тоненький, він працює на базі процесорів Core M-серії, а тому має пасивне охолодження і немає ніяких вентиляційних граток. Взагалі дизайн корпуса надзвичайно мінімалістичний, свіжий та сучасний. Живлення ноутбука також здійснюється через USB Type-C. На цьому все. Наступний випуск вже завтра. Підписуйтесь.